$1500 мали піти на врегулювання господарчої суперечки, звісно, на користь клієнта. Останній погодився передати кошти, та в зазначений час і день на місце зустрічі, окрім нього, завітали і правоохоронці. Дана інформація слідством управлінням області була внесена в єдиний реєстр досудебних розслідувань. По признакам преступления, предусмотренного частью 4 статьи 27, частью 4 статьи 369, то есть подстрекательство к даче взятки должностному лицу, занимающему ответственное положение.